Найбільша кількість, близько 200 людей, утворила живий щит на перехресті на в'їзді в село Матвіївка. На місці працювало 80 правоохоронців. Обурення людей викликало те, що 8 січня вночі на територію, де планується звести каоліновий кар'єр, заїхала будівельна техніка і почались земельні роботи. Жителі Вільнянська і Вільнянського району вийшли, щоб звернути на себе увагу, тому що біда на нас насувається. Коло села Біляївка і Зелене почали будівництво так званого кар'єру чи Біляївського збагачувального комбінату, добувати каолінову глину. Але це дуже небезпечно для екології, для життя. Це поліція, на ногу наїхали. Це поліція. Забирайте в нього права, він на чоловіка наїхав. Що ви стоїте? Він на ногу наїхав. У нас є вимоги. Одна із основних вимог і головних – це вивести техніку та зупинити всі будівельні роботи. Наразі там техніка, вони копають. У них немає дозволу на будівництво, це перше. Ну, наразі те, що там відбувається, і в них відсутня документація на зняття верхнього родючого шару ґрунту. Це розумієте, як ми можемо довіряти владі і в особі навіть поліції, коли приїжджає перший заступник області і на стороні Біляївського збагачувального комбінату розповідає, що все законно, все добре. Але є докази, є папери, тобто влада повністю ігнорує вимоги народу. А на в'їзді в селище Скворцове, що у Заводському районі Запоріжжя, дорогу перекрило близько півсотні протестувальників. Всі дії працівників Біляївського збагачувального комбінату вони вважають незаконними. Заїхала техніка на поле, завезли екскаватор, вагончик, теплушку, бензовоз. Зайшла охорона їхня, і вони зразу ж почали робити. Вони в свій час заволоділи ділянками. Скільки судів було, це просто лихварі, це саме аферісти, мошенники, як угодно їх можна називати, я їх це культурно дуже називаю, по-другому обично. Так що рішили перекрити траси по максимуму, мисля, надо ще перекриємо, людей у нас хватає. Натомість працівники Біляївського збагачувального комбінату стверджують, що всі дозвільні документи на будівельні роботи законні і є у відкритому доступі у державних реєстрах. А у висновку з оцінки впливу на довкілля зазначено, що будівництво підприємства та розробка кар'єра є цілком безпечними, повідомила юристка підприємства Олена Нестеренко. На сьогоднішній день у нас зареєстровано повідомлення в ДАБІ про початок підготовчих будівельних робіт. Це повідомлення також є у відкритому доступі, в нас є воно в копії, ми ці копії намагалися показати громаді, яка сюди вийшла, але їх ніхто не захотів дивитися, ці документи. Ми таке повідомлення отримали, тобто воно зареєстроване, і на сьогоднішній день проєкт будівництва фабрики та розробки кар'єру, який буде відбуватися на іншій земельній ділянці, розробка кар'єру, він пройшов державну експертизу та подані документи в ДАБІ для отримання, подана декларація про початок будівельних робіт. Соціальне напруження штучне. Працівники Біляївського збагачувального комбінату мають намір працювати прозоро і вести діалог із громадою щодо питань функціонування підприємства та його впливу на довкілля, повідомив директор комбінату Сергій Луков. Це напруження створюється навмисно, воно провокується. Єдиний засіб його зняти, це, як і любого будь-якого протистояння, це бажання сторін друг друга вислухати. Ми завжди йдемо на зустріч. Якщо просять нас провести додаткове дослідження, ми йдемо на зустріч активній групі, ми проводимо відповідне дослідження за власний рахунок. Вони відбирають проби, ми їх оплачуємо. Але коли отримують результати, вони визнають. Мітинги на місці будівництва каолінового кар'єра 10 січня і на дорогах області 12 січня були несанкціонованими. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом дій, що загрожують громадському порядку. Така інформація з'явилась сьогодні на сайті Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.